Ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиски, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспис. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити.